Добрый день, уважаемые гости нашего пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в городском пресс-центре «Одессит» отчет Управления инженерной защиты территории города и развития побережья Одесского городского совета о работе в 2020 году. Отчет представит заместитель начальника Управления инженерной защиты территории города и развития побережья Одесского городского совета Виталий Парфенов. Также у нас в гостях исполняющий обязанности директора КП «Побережье Одессы» Лилия Головина. Виталий, пожалуйста, вам слово. Доброго дня. Вашій увазі надається звіт про діяльність управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міської ради за 2020 рік. Управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя є виконавчим органом Одеської міської ради. Діяльність управління спрямована на забезпечення реалізації повноважень Одеської міської ради у галузі розробки та реалізації оперативних заходів і дострокових програм розвитку інженерної інфраструктури, насамперед об'єктів інженерного захисту, ефективного використання території міста і морського узбережжя, на які впливають небезпечні інженерно-геологічні процеси. Одним із основних завдань управління інженерного захисту є, відповідно до його положення, забезпечення розробки та реалізації оперативних заходів і дострокових програм розвитку інженерної інфраструктури, насамперед об'єктів інженерного захисту, активне використання території міста і морського узбережжя, на які впливають небезпечні інженерно-геологічні процеси, такі як суви, підтоплення ґрунтовими водами, проваля та просідання поверхні над підземними виринками, проведення постійного моніторингу небезпечних інженерно-геологічних процесів та явищ на всій території міста, здійснення контролю за підтопленням території міста та використання міської мережі спостережених гідрологічних свердловин в місті Одесі. Так, відповідно до наведених до управління призначень, за 2012 рік за різними сферами діяльності виконані наступні заходи. Так, у сфері керівництва і управління у відповідній сфері в містах, у містах міста Києва, селах об'єднаних територіальних громад управлінню було призначено 4 мільйони 180 тисяч гривень. Профінансовано по даному фонду 3 мільйони 713 тисяч. Відповідно до сфери організації благоустрою населених пунктів затверджено бюджетних асигнувань у сумі 1 мільйон 510 тисяч. З них профінансовано 1 мільйон 510 тисяч в повному обсязі. На ці кошти були направлені управлінню згідно міської програми «Рівність» на 2020-2022 роки, а саме було виконано поточний ремонт місць для відпочинку та організації дозвілля осіб з інвалідністю на міських пляжах. Так, на території пляжу «Дельфін» в районі Траверсу номер 16 було виконано поточний ремонт дайвінг-клубу, що включав в себе ремонт конструкції для спуску воду аквалангістів з порушенням функції опорно-рухового апарату і виконано облаштування металевого пандусу для спуску людей з інвалідністю в воду. Крім того, було виконано роботи з будівництва пандусу для доступності маломобільних груп населення на територію скверу в межах вулиць Балківської, Дюківської та спуску Степана Олійника. Було виконано будівництво пандусу для доступності маломобільних груп населення на територію скверу за функціональним призначенням, який забезпечить доступність місць цільового відвідування і безперешкодне переміщення людей з інвалідністю. Крім того, даним пандусом використовують мами з дітьми. Забезпечена доступність на територію парку, на якому ще було облаштовано дитячий майданчик. Так, у сфері попередження аварій та запобігання техногенних катастроф у житлово-комунальному господарстві та на інших аварійних об'єктах комунальної власності управлінню затверджено асигнувань в сумі 10 мільйонів 470 тисяч. З них профінансовано 7 мільйонів 708 тисяч. Тисяч гривень, які були спрямовані на виконання комплексної програми будівництва і розвитку соціальної та інженерної структури міста Одеси. Так, виконано роботи з капітального ремонту кріплення підземних вирваток колонок і ліквідації стволу за адресою міста Одеса, вулиця Бабеля, 6. Відповідно до розробленого проєкту виконані роботи скріплення підземних вирваток, які знаходились на глибині 12 метрів, об'єм склав 913 кубічних метрів. Дані заходи забезпечили подальшу безпечну експлуатацію житлового будинку та прилеглої території. Крім того, після виконання робіт скріплення було ліквідовано ствол. Також виконав капітальний ремонт огороджувальної споруди стволу номер 9, який знаходиться на 10-й станції фонтану. Відповідно до проєкту встановлено споруду огороджувальну розмірами 5 на 5 метрів.
за функціональним призначенням споруда забезпечує огорожу оголовку системи підземних галерей для запобігання доступу сторонніх громадян та доступ до стволу під час подальшого його обслуговування робітниками, які повинні виконувати свої функціональні обов'язки з ремонту берегозахисних споруд. Крім того, в 2020 році завершена робота з капітального ремонту сходів на територію пляжу Чайка на 10-й станції Фонтану. В 2020 році, відповідно до розробленої проєктної та затвердженої документації, виконані роботи з облаштування огороджувальних конструкцій стін з обох боків сходів, з облицюванням їх бетонними блоками, встановлено перильне огородження із нержавеючої сталі та встановлено 6 опор освітлення. Крім того, виконані роботи з капітального ремонту траверсу на пляжі Монастирський, дача Ковалєвського. Всі знають, що під час активізації морських хвиль було пошкоджено верхню конструкцію і було прийнято рішення виконати роботи з його ремонту. Під час виконання робіт проведено роботи з демонтажу парапету, демонтовано залізобетонне перекриття товщиною 200 метрів, демонтовані залізобетонні регілі, стойки, колони, і після чого було виконано роботи з армування поверхні траверсу товщиною 12 см, з армірування і вирівнювання поверхні. І на теперішній час дана споруда є в задовільному технічному стані. Крім того, проведено роботи з технічного обстеження траверсу номер 10 та підводного хилому між траверсом 10-10А на території пляжу Дільфин, першої черги ПЗС в місті Одесі. Загальна вартість робіт склала 200 тисяч гривень. Крім того, по КВЕКу у сфері охорони та реалізації використання природних ресурсів управління було доведено асигнування в сумі 1 498 300 гривень, які були профінансовані в повному обсязі. Дані заходи включалися. Це проведення промірів надводної частини піщаного пляжу від підпірної стінки до урізу від пляжу Ланжерон до мису Великий Фонтан. На замовлення управління виконані роботи з проміру площі пляжей. Метою проведення зазначеного заходу є встановлення площі пляжі та визначення динаміки і коливання у відповідності до попереднього року. Тобто ці роботи виконуються перед початком курортного сезону кожного року. Крім того, виконані інженерні вишукані роботи з поточного ремонту берегозахисних споруд з розробкою паспортів. Так, в 2020 році виконано обстеження технічного стану берегозахисних споруд, які знаходяться на балансі управління, у кількості 9 одиниць. Розроблено технічні звіти та розроблено паспорт берегозахисної споруди. Крім того, виконано поточний ремонт існуючої мережі спостережних свердловин у кількості 22 штук, із всього їх на балансі управління числиться 239. Крім того, учитывая, що наш город знаходиться під впливом ґрунтових вод, по всьому місту розташовані гідротехнічні споруди, їх 239, тому єжерічно проводяться роботи з промірів колебання рівня ґрунтових вод. Тому тож в році 2020 було виконані ці заходи і розроблена схема підтоплення ґрунтовими водами міста. Тобто з прогнозними коливаннями та в разі потреби надання відповідної інформації. Крім того, проведені роботи з ведення геодезичного моніторингу по мережі існуючих реперів. Ці репери розташовані на схилах в районі пляжу Ланжерон, на схилах в районі пам'ятника невідомому тросу та в районі схилів пляжу Дельфін. Робота включала в себе замір рівня ґрунтових вод в свердловинах, замір глибин свердловин і надання висновку за динамікою деформації поверхні морських схилів. Крім того, виконані інженерно-геологічне вишукування для виконання поточного ремонту місця одежі під житловими будинками за 5 адресами. Це Канатна, 5, Мечникова, 122, вулиця Ясна, 10, вулиця Слобідська, 37 та Польський, Узвіз, 9.
і надані рекомендації щодо стану фундаментів та вказання впливу на ці конструкції, несучі вказаних житлових будинків. Звіт завершено. Якщо є запитання, будь ласка. Спасибо большое. Є вопросы? Вікторія Синько, телеканал «Медіа Інфо». У мене питання щодо 16-ї станції Фонтану. Внаслідок негоди, яка в нас вирує вже достатньо таке давно, декілька тижнів, внаслідок шторму в 16-та станції Фонтану, так, один із популярних наших пляжів, Золотий берег, вода поглотила, так би мовити, це узбережжя. Чи будуть якісь проведені роботи, чи вони необхідні зараз? Ну, дивіться, у нас завжди перед осінньо-зимніми штормами проходить такі катаклізми, які поглинають берег, але на весну в нас, як правило, відбувається обратний процес і відновлюється піщана маса даної території. Ще одне питання щодо велопішохідної естакади на 10-й станції Фонтану. Велосипедисти скаржаться, що там зараз відбулось проваля. Все, тоді питання знято. Юрій Кохно, телеканал А1. Питання щодо пірсів. Чи будуть виділені якісь кошти на їх ремонт? Тому що колега, вона трохи... Вона дуже гарно підмітила 16-го фонтана, там є проблема, але проблема вона стосується пірсів. Так само і міських вбиралень, туалетів, общественних туалетів. Так. Дивіться, усі берегозахисні споруди були побудовані ще за часів Радянського Союзу, в період 60-х, 70-х і останні будівельні роботи проводились в кінці 80-х років. На теперішній час вони виконують свою берегозахисну функцію та забезпечують стійкість берегу. Тому казати, що да, ми розуміємо, що потрібні заходи на підтримання. В принципі, якщо є можливість, місто виділяє кошти, управління виступає замовником і розробляє. Також виконуються роботи і за рахунок, скажімо, бажаючих, в тому плані, хто може оказати управлінню і місту допомогу, це за рахунок інвесторських коштів. Друге питання. Друге питання. Може відповісти виконуючий обов'язки директора. Доброго дня, що стосовно громадських вбиральнів. На теперішній час на території Київського району існує проблема каналізації. Тобто міської каналізації там на теперішній час немає. Тому це гостре питання громадських вбиралень. І після обходу мера 5 січня було дуже, так скажемо, поставлено це питання різко. Як, по-перше, варіант зробити заміну даних вбиралень на такі, як є в Приморському районі, да, сервісного центру. Але це на теперішній час неможливо, тому що потрібно, по-перше, провести каналізацію, да, тобто зробити водовідведення. Зараз є розроблений проєкт в департаменті екології. Зараз цей проєкт буде заново відновлюватися, тобто там потрібно перерахувати кошторіс даного об'єкту, даної споруди, даного об'єкту. Після цього буде вже далі прийнято якесь рішення. Або може бути, буде встановлено біотуалети на сезон, тобто в зв'язку з тим, що ці споруди потребують капітального ремонту, ну, коштів у комунального підприємства на теперішній час немає можливості зробити відновлення взагалі цих споруд. Ну, в цьому немає сенсу, тому що вони не вигрібах, тобто це вже не актуально зовсім. На вашу думку, скільки часу на це піде? Я не можу зараз. Це не є питанням комунального підприємства, це є питання декількох, да, департаментів, це дуже велика робота, тому неможливо зараз прогнозувати, скільки це можливо. Тобто ми плануємо, ми якби, працюємо в даному напрямку, але як це буде вирішуватися, зараз неможливо. Да,
Александр Полищук, интернет-издание DS News. Хотелось бы узнать, что все же строится на 10-й станции Фонтан? Сейчас. Це дуже таке питання. Ну, просто так получается, что там фигурировала ваша... Нічого не будується. Дивіться, це, як так можна сказати, фейк, да? Це неправдива інформація. У зв'язку з тим, що на 10-й станції Великого Фонтану напротязі декількох років була проблематика підтоплення, да? Тобто збиралися води, там стояла колюжа така, вона зеленіла, тобто люди писали, і це було напротязі багатьох років. Тобто там був колектор, лівнівий колектор, зливовий колектор, вибачте, будь ласка, а також ґрунтові води, тобто стикали ґрунтові води. Ці ґрунтові води на теперішній час не перехвачено, зроблено люк. Но була заявка, да, тому що опять було підтоплення, тобто на цьому тобто комунальне підприємство зі своїми працівниками виїхали, да, тобто у зв'язку з аварійною ситуацією провели роботи. Коли ми проводили роботи, тобто розкопки, да, виявити деякі труби, ми було обнаружено, що там є комунікації, які було прокладено без будь-яких вообще узгоджених документів, вони не повинні були бути проложені на піщаній масі. Тобто там були комунікації по всьому пляжу, вибачте. Тобто це було видно, був сьомий канал, це було все зафіксовано і так далі. Тобто потім було прийнято рішення демонтувати дані комунікації з піщаної зони, тому що вони не повинні там розміщуватись. В зв'язку з чим комунальне підприємство взяло необхідні дозволи в благоустройстві, в даному випадку вже в департаменті благоустрою, да, і встановлено було паркан у зв'язку з тим, щоб коли буде працювати техніка, да, тобто техніка – це вантажна техніка, це буде екскаватор, щоб люди і діти не потрапили, да, будь-яку там в межах безпеці, да, тобто було встановлено паркан. Якщо ви всі звернули увагу, є паркан, який є за сторони міста, да, тобто він є сплошний, а за сторони піщаної зони це є рабиця, щоб всі бачили, що ніякого будівництва там бути не може. В тому випадку, тобто, коли таку неправдиву інформацію розмістили, ми не будемо казати, хто це розмістив, да, тобто, вказано, що це реконструкція існуючого об'єкту. Ну, як всі бачать, да, ніякого існуючого об'єкту там нема, тому реконструкцію проводити неможливо. Далі. Комунальне підприємство ніяк юридично не може бути замовником будь-якого будівництва. Вибачте, тобто ніякого будівництва там не буде, там буде демонтовано, проведено роботи по демонтажу комунікації, яке було обнаружено, і все. Далі паркан до 1 березня ми плануємо вже зняти і привести все до належного стану. Я повністю удовлетворен вашим відповідом. Евгений Коган. У меня сразу вопрос непосредственно перед тем, потому продолжение того вопроса, который задавал коллега. Скажите, а за чей счет будут выполнены эти работы? Установлены ли кто эти коммуникации проложил и какая будет претензионная работа осуществлена для того, чтобы эти средства, как говорится, были вернуты? Достаточні средства були вернуті в городський бюджет. Дивіться, роботи проводить комунальне підприємство за свій лаштунок. Так як в нас є техніка, да, тобто управління інженерного захисту, так як ми підпорядкована організація, вони нас надали, ну, тобто звернулися до нас, щоб ми провели дані роботи. Що стосовно яких штрафів, да, тобто як це буде, тобто це не наша компетенція, тому було організована комісія в складі інспекції з благоустрою, тобто департаменту благоустрою, департаменту екології, інспекції екології, тобто і ті, хто мають повноваження накладувати штрафні якісь санкції в даному випадку. Установлена чиє це комунікація? На теперішній час, скажімо так, з приводу того, як були вони прокладені, то це встановлено, що даний об'єкт, який знаходиться на 10-й станції Фонтану в лівої частини, якщо ми дивимося на морі, то ці комунікації приходили до них. Я имею в виду претензионные, это были выполнены работы, потом, потом взыскана стоимость этих работ, если они действительно были проведены незаконно. Вот я спрашиваю, вы собираетесь эту деятельность осуществлять или нет? Или, допустим, управление? Может, в данном выпадку, я еще кажу, коммунальное предприятие, это не є нашей компетенцией. Хорошо, ясненько. Вы ничего не добавите, господин Виталий? Не маю чего добавить. Тогда у меня к вам еще несколько вопросов. Скажите, вот вы в своем спиче рассказали, что задача управления поддерживать, как говорится, работы, связанные с геологией и, как говорится, с содержанием инфраструктуры в порядке. Скажите, сколько вам на это выдается средств? На то, чтобы обследовать катакомбы, скважины, провалы и прочее, прочее. Дивіться,
управлінню на 20-й рік було виділено 10 мільйонів, на 21-й рік також виділено 10 мільйонів. Ми говоримо про 10-й рік, а скільки було реалізовано? Ну, реалізація складає в повному обсязі. В повному обсязі, да. І що були обслідовані, які, так сказати, об'єкти, і що, і які рекомендації були винесені? Дивіться, було виконано інженерно-геологічне вишукування за 5 адресами, які були, так сказати, кричащі, да, Канатна 5, Мечникова 122, я їх перебіляв. Вот. І надано звіт, і в яких прописано рекомендації щодо необхідності посилення конструкції несучих, тобто можливості встановлення цих будівель, споруд і таке інше. Це йде так, річ об об'єктах комунальної власності міського центру. Так. На 2021 рік ці кошти виділені? На 21 рік також виділено в сумі 200, от, на інженерно-геологічному вишуканню 224 тисячі гривень на теперішній час. Я не інженерне вишукання, я спрашиваю на те, щоб ці об'єкти не пострадали в випадку, так сказати, якихось геологічних. Дивіться, питання виділення коштів на ці об'єкти вже відносяться не до компетенції управління, оскільки це комунальна власність і це департамент міського господарства відповідає вже за ці за станції будинків. Хорошо, скажіть, будь ласка, от тут достатньо часто в Одесі случаються провали, непонятні, як говориться. Це річ йде о провалах, зв'язаних з, допустимо, з катакомбами, чи це з нештатною роботою комунікації. Ви такого роду обслідування займаєтесь? Создається комісія, як правило, це ЖКСами, і ми виїжджаємо, приймаємо участь в комісіях, надаємо комісійний висновок, і далі приймається рішення щодо ліквідації вказаних провалів. І ще питання. Скажіть, ви в своєму докладі розказували багато про те, що ви займаєтесь реалізацією будівництва пандусів на пляжах. Це входить в вашу основну діяльність, чи це по програмі рівенства? Це по програмі рівенства. Ми виступаємо одним із виконавців цієї програми рівенства. Тобто, якщо є потреба, визначають управління замовником, ми виконуємо ці заходи. Ні, не все. Розмечтались. Так, у меня еще вопрос такой. Скажите, пожалуйста, что в принципе те работы, которые вы рассказали, что очень часто вы работаете с инвесторами. Понимаете, но очень часто работа по укреплению склонов и всего остального вызывает негативное отношение жителей, потому что под этим видом этих, так сказать, берегозащитных сооружений строятся гостиницы и прочие объекты. Вот как, каким образом коррелируется эта работа с работой вашего управления? Что начинается как берегозащитное сооружение, а заканчивается это чем-то другим? Дивіться, как вы отслеживаете? Для того, щоб виконати які заходи, потрібно провести будь-які мероприятия, які нам нададуть змогу дійсно говорити о том, що на даному земельної ділянці або території потрібні проведення якихось заходів. Тобто проведено дослідження, є висновок, є розроблена документація, яка говорить о тому, що на даному місці незадовільний стан схилу, потрібно його повищення стійкості, а це може забезпечити тільки споруди, які на це направлені. В даному випадку це либо підпірні стінки, либо комплекс заходів, тобто, тобто, які забезпечать в подальшому надійний технічний стан цих територій. Тому інвестор звертається, якщо це проходить, ну, ми ж багато кажемо про те, що вказані ділянки вже є власністю вказаних суб'єктів. Да? Тобто, тому він для міста виконує заходи, направлені на збереження існуючої території. І якщо це дійсно є таковим, то ці заходи реалізовуються. Но вони реалізовуються на території, яка належить комунальній власності, тобто на території міста. Тому за кошти інвесторів ці роботи виконуються для міста. То, що він виконує на своїй ділянці, це вже не є прерогативою управління. І управління виступає замовником тільки берегозахисних споруд, не будівельних, ніяких ну, будівельних робіт, пов'язаних з будівництвом якихось там стінець, зданій, споруд, ну, що не відноситься до об'єктів комунальної власності. Скажіть ще вопрос.
обычной весной становится после 10 апреля или 9 мая поднимается вопрос состояния памятника неизвестного матроса и склона под ним. Расскажите, в каком он состоянии, потому что обещали, что его будут обследовать, а возможно даже, как говорится, укреплять. Что для этого делается? Ну, на теперішній час всі заходи, які були направлені на укріплення, були виконані, що, по-моєму, років 4, і на теперішній час є тільки спостереження, от зараз проведено тендер, буде заключено договір, і роботи щодо станом будуть проводитись на протязі усього 2021 року. Скажіть, будь ласка, от дуже часто при различных обстоятельствах, скажем, нарушается водоотведение по склонам. Кто-то производит работы, их засыпают, они не функционируют в том объеме, который должны функционировать. То есть нарушая их, по крайней мере, так сказать, стойкость и все остальное. Кого-то вы штрафовали, есть у вас такая функция, вы куда-то подавали, так сказать, какие-то предписания для, так сказать, исправления. Что для этого делается, по крайней мере? Ну, дивіться, функції накладання штрафів в управлінні відсутні на теперішній час. Проводяться заходи з капітального ремонту, поточного ремонту. Тому також ці заходи можуть проводитись і за кошти інвесторів. В даному випадку на ці роботи у разі, якщо виникає потреба, то ми можемо це виконувати тільки за кошти бюджету. Ну, відновлювання роботи і все інше. Якщо буде встановлено факт, а є особа, яка це зробила, тоді можна говорити те, що вони будуть виконувати це за кошти, і то, якщо буде доказана їх вина. Хорошо, ще немножко про скважини, і галереї, які є під побережжям. Очень часто нам говорили, что они находятся в неудовлетворительном состоянии, и много лет этого даже не обследовались. Вот. И то, что на это не выделяется кошты из городского бюджета. Какие предложения вы подавали в прошлом году, и сколько было профинансировано эта работа? Что вы так вскользь упомянули в своем докладе? Дивіться, я казав про скважини, які по місту, наблюдательні скважини за рівнем тових вод. Щодо заходів стосовно наших підземних галерей і штолен, у 2020 році на ці заходи кошти не виділялися. Планується в цьому році розглянути питання виділення коштів щодо проведення технічного обстеження всіх наших споруд з розробкою відповідного звіту для подальшого проєктування цих робот, пов'язаних з капітальним ремонтом всіх споруд, що знаходиться на балансі управління іменно стосовно узбережжя. Еще вопрос. Скажите, пожалуйста, мэр говорил несколько раз про то, что он собирается просить Евросоюз выделить деньги, которые якобы Евросоюз финансировал берегоукрепительные работы в Румынии и в Болгарии, для того, чтобы привезти их в Одессу на эти деньги исполнить работы. Что вы про это можете рассказать? Ну, с данного питания я не могу ничего прокомментировать. Наверное, с этим... Ну, вам еще известно? Вы первый раз слышите про такое заявление? Второй раз. Второй раз. От вас второй вот. Второй раз от меня. Да. Серьезно? Не завяжу. Не гринь. Спасибо большое. Вопросов больше нет. Я напомню, сегодня в городском пресс-центре Одессит отчет Управления инженерной защиты территории города и развития побережья Одесского городского совета о работе в 2020 году. Спасибо.